Привіт всім! Сьогодні бажаю розповісти про аромат, який в мене з'явилася з початку 2022 року. І першим зимовим ароматом, який в мене з'явився, це буде Marc Jacobs Perfect Intense версія. Marc Jacobs випустив його в 2021 році. Можна сказати, що це відносно новинка. Це досить такий зимовий, як на мене, на прохолодну погоду парфум. Він солодкий, мигдалевий, з нотами попкорну, і медаль тут такий незвичайний, начебто трошки смажений, досить горіховий, знаєте, аромат, і смачний, от прям смачний, класний, на холодну пору року, рекомендую вам ознайомитися, він не схожий на жоден мигдальний аромат, який я до цього знала. І наступний аромат, який в мене з'явився, це було вже весною, після вже початку війни, після 8 березня. Я вже такий зробила собі подарунок, тому що натрапила на нього випадково на OLX. Це Pomegranate Noir Cologne від Jo Malone. І це такий кислуватий гранат, і інші фрукти тут відчуваються, і десь там в базі є ще якісь смоли. Він досить такий кислий, прям кислий, знаєте. І це унісекс, але я б сказала, що трохи здвинутий такий в сторону чоловічого, десь 60% чоловічого, 40% жіночого, якщо брати як унісекс. Чому я його придбала? Тому що я випадково на нього натрапила по хорошій ціні, і тут майже повна баночка. Продавець мені його віддала з коробочкою, з усім. І оце цей настрій, який він, як сказати, розпространяє. Ну, цей настрій, знаєте, на той момент, коли ось був початок війни, і це все жахливе відчуття. Він, з одного боку, він підтримує цей настрій, а з іншого боку, начебто й допомагає з ним справитися, навіть не настрій, а просто от відчуття таке депресивне. Взагалі, я його зараз не ношу літом, я його знову відкладаю до холодних днів. І слідуючий аромат, тут ціла така зграйка ароматів в мене з'явилася вже пізніше весною. Я трошки відійшла, трошки почала вливатися це життя під час війни. І трошки почала цікавитися більше якимись парфумерією, якимись новинками. Ну, тобто життя почало потроху продовжуватися для мене. І я зробила замовлення на кремчику від декілька від левантиків і маленькі пробнички. І хочу сказати, що в мене з таких від левантиків 3-5 мл залишився тільки один. Це Creed Fantasia de Fleurs. Це дуже цікавий аромат, він такий плотний. Тут одні квіти, якісь, мабуть, мед десь на фоні. Хоча там заявлено піраміді троянда, фіалка і сіра амбра, здається. Але відчувається, що тут набагато більший букет. І він такий, знаєте, ретро має звучання, він випущений давно. І, в принципі, це зовсім не популярний аромат у Кріта, його важко десь знайти. Але для знайомства його рекомендую, він цікавий, дуже цікавий, хоча в повному розмірі я б його не купувала, тому що він трохи заважкий для мене. Тут і помадне таке звучання, і тяжкий квітковий, дуже тяжкий квітковий аромат. І ще був в мене від Levantic Sisley Eau de Soie. Він мені настільки сподобався, що його весь до кінця там весни, я його точно весь носила і занесла цей аромат в свій віш-лист. Це такий шипровий, свіжий, зелений аромат, який неймовірно якийсь такий одночасно і класичний, і досить сучасне звучання в нього. І також на нього схожий Gris від Cabochard. Це такий маленький в мене пробничок, я від нього
поки що я його ще буду носити. Він схожий на сіслий одесор, але він явно йому уступає в своїй ціновій категорії. Це відчувається, він попроще, так знаєте. І крім нього я замовила Amouage Billaud. Це нішевий парфум, він дуже насичений, його треба ще розношувати. Тут такі якісь польові відтінки квітів, досить він теплий, насичений теплий і літній, мабуть, але щось, знаєте, не тягнеться от поки що рука. Я буквально два рази його пробувала і на цьому все. І Versace Oud Oriental. Такий цікавий аромат, зовсім не популярний у бренду Versace. Його я не знаю, чи можна навіть купити, отак просто піти і купити. Тут просто класичне поєднання уда і трошки резини забула. Свіжий такий уд, досить металеві ноти відчуваються. І не найкращий представник удових ароматів. Якщо ви пробували нішеві аромати, навіть Монталь, навіть Мансера, то Versace Oud Oriental їм уступає в своєму звучанні. І цей продавець з кремчику мені поклав пробничок безкоштовно Тома Форда Орхід Солей. Після цього пробничка я придбала собі потім залишок у флаконі Тома Форда Орхід Солей, тому що той пробничок мені настільки зайшов, і я зовсім-зовсім не очікувала, що ця Орхід Солей настільки має цікаве звучання, тому що в мене була і ванільна орхідея, і чорна орхідея, і вони абсолютно не схожі на цю орхідею. Що тут я відчуваю? Це такі взбиті вершки, якийсь крем для засмаги, аромат ванільний, аромат солодкий. Аромат не схожий взагалі ні на що, в ньому є якісь навіть смажені ноти, і крем для засмаги, якісь пляжні відчуття, щось про відпустку. Мені це подобається, він надзвичайно цікаво звучить, і що мене дійсно просто порадувало, що я його від себе дуже довго чую, навіть чуть-чуть треба намастити і довго чую. Але єдиний такий нюанс, він досить темний і смолистий ніби. Знаєте, якщо світлий одяг, то наносити його не можна в ті місця, де він може перейти на одяг. І ще я робила весною замовлення на Makeup.ua, і я придбала такий пробничок від бренду Xerjoff Kind of Blue або Kind of Blue Join the Club. Це такий аромат, про, як вони пишуть, про джаз, клуб якийсь джазовий. І він поки що в мене на рівні з Amouage Billaud, тобто щільний, потрібно розношувати і не дуже тягнеться рука, буквально два рази його спробувала і зрозуміла, що я його краще залишу на холодну осінь і зиму. Але цікавенький, ну, це моє перше знайомство з брендом Xerjoff. Я, мабуть, не той аромат вибрала для знайомства, треба щось мені, щось більш легке, мабуть. І потім на початку літа я вже робила замовлення, косметичне замовлення на сайті L'Occitane. Там була акція, коли йшов подарунок до замовлення. Там мені поклали таку мініатюру 7,5 мл розе, туалетна вода. Тобто просто троянда, отак вона і називається, троянда. І бачите, я вже скільки використала, то є десь за місяць чи навіть... десь за місяць. Він мене приємно здивував. От реально, я ніколи б не подумала, що свою троянду, яку я буду чути добре з себе, я знайду в L'Occitane.
Я не шукала її багато де, але на L'Occitane я навіть не дивилася, тому що їх аромати мене трошки розчаровували раніше. Але цей мені дуже сподобався. Я хотіла б собі флакон повний розмір цього аромату. Дійсно класна троянда, класна, свіжа, трошки навіть зелена, трошки така колюча, зовсім не тяжка, не нуарна, не вечірня, а, знаєте, скоріше ранкова, денна троянда, яку ти можеш носити от в будь-який настрій. І вже ближче до свого дня народження, це кінець червня, я зробила ще одне замовлення на сайті L'Occitane, як придбала просто повний розмір аромату цитрус вербена і ношу його цим літом як поливалку от на кожний день. Тут цитрус, вербена і кедр, і все я відчуваю, все мені подобається, він солоденький, він дуже класний, він освіжаючий, він такий вибух, цитрусовий вибух, дуже приємний. І, до речі, тримається годину, так точно, ну, якщо поливатися. І буквально недавно, десь тиждень, на тому тижні, я придбала на кремчику, знову ж таки, аромат в залишок у флаконі, меса дев'яносто десь, ну, 15, мабуть, мілілітрів. 14-15 мілілітрів, флакон 100 мілілітрів. Це північна меса, такий теж готичний аромат. Ой, дуже мені подобається. Тут такий солодкавий ладан, олібану, мирра, свічний, він восковий, але є ще цитруси на старті. І вони дають трохи, змягчають його. Він дуже класний, дуже рідкий. В мене знайомство з цим ароматом вже давним-давно відбулося, і я ніяк не могла собі його знайти, але ось мені пощастило, і я його придбала. І цей же продавець мені поклав такий Tom Ford White Patchouli, такий від Levantic. І це теж моє перше знайомство з цим ароматом від Тома Форда було. Тобто мені Тома Форда класти не можна, ви зрозуміли? Мені чомусь всі кладуть Тома Форда безкоштовно, ці продавці з кремчика, для знайомства. І після цього я хочу ці аромати Тома Форда. Ну, просто вони знають, вони, мабуть, щось знають про мене. Одним словом, білі пачулі перекладається. Це досить старий аромат Форда, він вийшов ще у 2008 році, але я вам скажу, що він звучить так, начебто він вийшов в 1998 році. Він звучить реально для мене ретро. Тут така тубероза. Хоч він називається White Patchouli, він не зовсім про пачулі, він трошки такий має ретро-відтінки, знаєте, ближче до альдегідів, до квітів білих оцих. І теж тут є якісь смоли, якісь лабданом чи щось, я його відчуваю. Він такий гіркий, дійсно унісекс, він класно би сидів на чоловіках, але от бачите, цікава штука. Саме моєму чоловіку взагалі не сподобалось на мені, я його нанесла, і він почав казати, що це фу, це вонючка, і так же само він реагує на Палому Пікассо, від Паломи Пікассо, теж йому не подобається, а мені подобається. Тобто ці аромати, мабуть, можна об'єднати, знаєте, щось в них є спільне. Але я можу сказати, що він White Patchouli змягчається потім і становиться таким прям кайф. Не думаю, що від нього сильний шлейф, це швидше для себе, для домашнього такого вжитку. Але от теж він і гіркий, знаєте, одночасно цікаво, і гіркий, і кислий, і зовсім не солодкий, от прям зовсім не солодкий. Гіркий і кислий, і трав'янистий, і білоквітковий, і злий такий, трохи колючий, але реально супер ніша і дійсно класний аромат. Напишіть мені, якщо ви його знаєте, і що ви взагалі про нього думаєте. Звучить він, на мій погляд, не сучасно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене.